Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Від сьогодні і протягом 3 днів, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, перекриватимуть рух транспорту в Хмельницькому через ремонт проїжджих частин міських доріг. Сьогодні з 18 години до 6 ранку наступного дня перекриють рух на вулиці Свободи на ділянці від вулиці Вайсера до вулиці Шевченка. 4 серпня рух перекриють з 18 години до 6 ранку 5 серпня на перехресті вулиць Свободи та Проскурівської. Об'їзд тимчасово закритих ділянок вулиці Соборної можливо через вулиці Пушкіна, Івана Франка, Старокостянтинівське шосе, Прибузька, Героїв Майдану та Грушевського. У багатоповерхівці у Старокостянтинові в руках у 14-річного школяра розірвався запал від гранати. Хлопця з важкими травмами доправили до центральної районної лікарні. Як повідомив заступник головного лікаря з медичної частини Старокостянтинівської ЦРЛ Анатолій Чусаков, вибухом у хлопця відірвало 3 пальці на правій руці. Пошкодження 1-го, 2-го і 3-го пальця правої китиці. Травматичний відрив, вивели шокового стану, надали первинну допомогу і відправили на третинний рівень. Середньої важкості, але ближче задовільного шокового стану вивели, кровотеча зупинена, яка була, знеболений, гемодинаміка відновлена, стан його вже дозволяв транспортувати. Правоохоронці шукають батька, котрого на момент вибуху вдома не було. За словами прес-секретаря обласної поліції Інни Глеги, чоловік приїхав із зони ведення операції об'єднаних сил. Хлопчик приїхав у гості до батька, який нещодавно повернувся із зони АТО. За свідченнями сусідів, вони почули звук, дуже схожий на вибух, а потім побачили закривавленого підлітка, який вибіг у двір і просив викликати швидку допомогу. За попередніми висновками фахівців вибухотехнічної служби ГУНП Хмельницької області, в руках школяра вибухнув підривник, який називається універсальний запал ручної гранати модифікований. На місці події продовжують працювати працівники поліції. Вони встановлюють місце знаходження батька, якого на момент трагедії вдома не було. Травмованого хлопця зі Старокостянтинівської центральної районної лікарні транспортували до Хмельницької міської дитячої лікарні. Розпочато капітальний ремонт гематологічного відділення Хмельницької обласної дитячої лікарні. Йдеться про перепланування і розширення палат, які б відповідали стандартам лікування пацієнтів з гематологічними захворюваннями та онкопатологією, продовжить Тетяна Ворожцова. Технічний нагляд за капітальним ремонтом гематологічного відділення Хмельницької обласної дитячої лікарні здійснює комунальне підприємство архітектурно-будівельного проєктування Хмельницької облради. Наразі проводиться демонтаж підлоги, перегородок, стель для того, щоб провести перепланування і влаштувати нові системи водопостачання, водовідведення, мають бути нову електропроводку, ну, відповідно, перегородки, все інше, стелі, все має бути проведено відповідно до державних норм. Тендер на проведення ремонту виграла хмельницька фірма, каже заступник директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Наталя Федів. З обласного бюджету виділено більше 6,8 мільйона гривень саме на проведення ремонту капітального в гематологічному відділенні. Враховуючи, що контингент пацієнтів такий, що вимагає особливих умов перебування, зокрема це буксовані палати, це серйозні вимоги до самих приміщень, тому і вартість така відповідна. На сьогодні вже перераховано підряднику 1,2 мільйона для закупівлі матеріалів і почато демонтаж стін, підлоги, тому що це повністю йде реконструкція. Капітального ремонту в гематологічному відділенні було 25 років, каже головний лікар Хмельницької обласної дитячої лікарні Віра Руда. В цьому відділенні буде розміщено 12 палат. До цього було лише 6 палат, де розміщались 20 діток. Площа на одну дитину припадала біля 4 метрів квадратних. Коли ми зробимо капітальний ремонт, то на кожну дитину буде майже 7 метрів квадратних площі. Кожний бокс складатиметься з 2 палат – санвузла, душової і умивальника.
Мы надеемся, что они действительно будут, типа, что соответствующие, типа, что сделают хороший ремонт, типа, чтобы детки наши не ехали куда-то за кордон лікуватися, чтобы могли провести високодозну химию для деток, типа. Ну, условия были в нас не дуже, конечно, честно говоря, лікарі в нас прекрасні, а вот с умовами было трошки погано. Но надеемся, что все будет гаразд зараз. У нас було таке відділення, що в Україні не було таких більше. Ну так у нас було таке відділення, що в Україні не було таких більше. Так склалось, що лікарня маленька, і у нас повноцінного відділення ніколи не було. У всіх обласних дитячих лікарнях є така структура, як онкогематологія. В одному відділенні лікуються і гематологічні хворі, і з онкологічною патологією. Бо лікування ідентичне, хіміотерапія. Для сучасної хіміотерапії необхідні особливі умови. Щоб провести сучасну хіміотерапію, необхідні особливі умови. В першу чергу кошти будуть спрямовані на виконання будівельних робіт, а інше вже в останню чергу будемо закупляти обладнання. Тут є на 3 мільйони обладнання вентиляційні, дуже складне обладнання, приточна вентиляція, відтяжна. По календарному графіку виконання робіт термін виконання до 31 грудня 2018 року. На час ремонту пацієнтам гематологічного відділення створені умови в офтальмологічному. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр. Хмельницька художниця Вікторія Тислюк представила свої роботи у Тернополі. Виставка, що відкрилась у Тернопільському обласному художньому музеї, має назву «Без меж». Усього в експозиції 30 робіт. Більше про них у сюжеті моєї колеги. Вікторія Тислюк у своїй роботі використовує акрил та олію. Мистецтвознавці її стиль називають декоративним, а техніку – крапковою. Сама авторка не поспішає розкривати секрети майстерності. Каже, найчастіше полотна народжується, наприклад, після споглядання зоряного нічного неба або після прослуховування улюблених пісень. Вікторія Тислюк розповідає і показує одну зі своїх робіт – «Квітуча ніжність». Спочатку мені хотілося намалювати дерева, але потім в процесі роботи це вийшло як квіти. Я працювала над нею дуже мало часу. Вона створена за один раз. Десь за годину, ну дві максимум, ну півтора, напевно. І ось ті саме такі картини, я вважаю, вони мають енергетику. От коли сьогодні навіть на виставці подивитися, то люди зазвичай зупиняються біля таких картин, як ніби відчувають, що там багато емоцій, що вони не надумані. Художниця каже, кожна її робота має свій закодований зміст. Наприклад, картину «Космос» вона трактує як точку, ціль, дорогу. Людей не малює, тільки пейзажі. Ці епічні пейзажі, які вона представляє тут, це є характерна якраз особливість для неї. Такий, ну, по антилістичній манері, окремими мазками, ну, але самі, бо тут переважно пейзажі, квіти. Це характерно є для нашого живопису, та взагалі більше характерне, можливо, для Прикарпаття, але і для Тернопільщини так само. Декоративний стиль трактування краєвидів, це є характерно. І цей стиль якраз є таким, що він відходить вже від чисто реалістичного такого, ну, грубо кажучи, натуралістичного зображення природи. На полотнах Вікторії Тислюк переважають яскраві кольори – червоний, зелений, жовтий, бузковий, білий, синій, але є і чорний. Дерева просто вражають, особливо ті графічні, такі монохромні, чорне, чорне на білому тлі. Насправді в обіймах дуже багато є таких гарних дерев, які сходяться, відчуття перспективи. Насправді дуже цікаво, дуже приємно, дуже, дуже легко і дуже зворушливо. Це була остання інформація у випуску. Більше ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!